За останні два тижні спортивний клуб «Максимум» прийняв участь в 4 змаганнях. Різван Талібов, кращий спортсмен клубу, відвідував карате 1 серію А в Гвадалахарі. Я особисто приймав участь у суддівському семінарі WKF в Дубаї. І наша команда приймала участь в Звягіль Open в Новоград-Волинському, це турнір серії А Української федерації карате, і відвідували Німеччину, і там перемагали в Берлін Open. Кожен з цих змагань гарно ми виступили, маємо гарний результат. Я був на змаганнях у Берліні. На жаль, я нічого не взяв, але мені дуже сподобалось це місто. Мені сподобалось дуже це місто. Воно дуже гарне. Буду далі змагатися, старатися, тренуватися, і багато успіхів, щоб у мене було. Я була на виїзних змаганнях у Берліні. Виступала в 2 вагових категоріях і там здобула 2-е і 3-е місце. Складно, але я перемогла. Звягіль Open відбувся в цьому році і був надзвичайно важким. Я провів 4 бої, всі 4 бої я виграв, зайняв 1-е місце. Так далі був я і в Берліні за минулий тиждень. Там турнір був надзвичайно важкий, дуже багато країн приймало участь у цьому турнірі. Бився я проти німців, спортсменів із Польщі та інших країн. Всі бої я виграв,